Чому равлик ховається? Галина Малик. Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. «Запроси мене до своєї хатки», – сказала вона равлику. «Але ж ти не помістишся в ній», – відповів равлик. «Але ж я прийшла до тебе в гості», – спитала жабка. «В гості?» – розгублено ствердив равлик. «Отже, ти мусиш мене запросити». Переможно закричала не дуже чемна жаба. Незручно стало равлику. «Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе гості, а ти не можеш запросити їх до хатки». Виліз равлик із своєї мушлі і каже. «Заходь, будь ласка», – почала жаба лізти. І вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки. І залишився бідолашний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку. Але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба.